Вітаю вас на каналі UAFarm. Мене звати Іванушка Оксана, я спеціаліст по продукту компанії UAFarm. Для кожного з нас добре травлення – залог відмінного самопочуття. Доки ми не починаємо відмічати у себе біль, дискомфорт, нудоту, закреп чи понос. Це може відбуватися з різних причин. Найчастіше – внаслідок неправильного харчування, зловживання жирною їжею, солодким чи алкоголем, переїдання чи інфекції. Звичайно, ви повинні звернутися з цими скаргами до вашого лікаря, який призначить відповідне лікування. Але полегшити симптоми, заспокоїти шлунок, впоратися з подразненням, запаленням, поганим травленням та пришвидшити одужання можуть натуральні рослинні засоби у вигляді фіточаю. І сьогодні я вас познайомлю з нашою новинкою – фіточай «Доктор Ом» для нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту. Чай виключно з рослинних компонентів, які здавна використовувались для профілактики та лікування захворювань ШКТ. Фіточай «Доктор Ом» для ШКТ нормалізує травлення, зменшує неприємні симптоми та прискорює одужання при різноманітних захворюваннях шлунково-кишкового тракту. М'ята перцева підвищує секрецію травних залоз та виділення жовчі, знижує тонус гладеньких м'язів кишківника та жовчних шляхів, знімає спазм. Крім того, м'ята перцева та квіти ромашки лікарської пригнічують життєдіяльність ряду спороутворюючих бактерій і золотистого стафілококу та мають дезінфекційні властивості. Квіти ромашки лікарської знімають спазм, прискорюють регенерацію епітелію, служать м'яким протизапальним, пом'якшувальним і обволікаючим засобом. Плоди фенхелю виконують роль діуретика та жовчогінного засобу, а плоди кмину підсилюють функції підшлункової залози. До речі, плоди кмину використовують у допоміжній терапії при холециститі та панкреатиті. Всі компоненти цього цілющого чаю – фенхель, кмин, м'ята та ромашка – направлені на пригнічення процесів гниття і бродіння у травному тракті, що досить ефективно допомагає позбавитися від газів. Тому даний збір з давніх давен використовують при метеоризмі, болю у кишківнику та атонічних запорах для нормалізації тонусу та перистальтики. Фіточай «Доктор Ом» для ШКТ можна вживати тричі на день щодня, перед або після їжі, можна протягом 1-1,5 місяці. Але при необхідності можна зробити перерву в 10-15 днів і подовжити ще на 1-1,5 місяці. Тож, як без зайвих турбот заварити цей корисний та цілющий чай, не порсаючись з баняками для водяної бані та не варити зілля годинами, з фіточаями «Доктор Ом» від UAFarm зробити це вельми просто. Ви заварюєте чайний пакетик окропом, чекаєте 5-8 хвилин та насолоджуєтеся смаком і користю разом з UAFarm.